2017 року, як було зазначено міністром освіти Лілією Гриневич, буде змінено механізм, планується змінити механізм фінансування закладів професійно-технічної освіти. Ми багато говорили про багатоканальне фінансування і сьогодні визначились три напрямки цього фінансування. І перше джерело фінансування – держбюджет. Однак державна підтримка підготовки робітничих кадрів стосуватиметься лише кількох так званих екстериторіально затребуваних професій. Їх мають самостійно визначити у регіонах. До прикладу, для швейної галузі. Тобто дитина отримала професію там майстра по пошиву одягу і може працевлаштовуватися на території України. Воно не прив'язано конкретно до регіону. Це професії пов'язані із забезпеченням функціонування будівель, наприклад, сантехніки. І, звичайно, так як Україна все ж таки це аграрна держава, і тому пріоритети ставляться на підготовку спеціалістів для аграрної галузі. Наступний напрямок фінансування – місцеві бюджети. Це те, над чим зараз працюємо ми тут в регіонах, це визначення потреби в робітничих кадрів для регіонального ринку праці. На замовлення місцевих підприємців, підприємств, які функціонують на теренах нашої області. Якщо говорити про те, який це бюджет, чи обласний, чи знову ж таки місто обласного значення, чи обласного центру, зараз йдуть різні, ну скажімо, перемовини, вивчення ситуації, і мова йде, надають перевагу, що все ж таки це буде обласний бюджет. І як вирішимо, будемо бачити. Окрім того, планують, що до фінансування профтехосвіти долучаться і самі замовники робітничих кадрів, великі підприємства і корпорації. Ось такі потужні замовники робітничих кадрів, як, наприклад, «Укрзалізниця». В Україні є 7 таких, скажімо, закладів, і тому в повній мірі «Укрзалізниця» може фінансувати підготовку таких спеціалістів, якщо вони для неї потрібні. Підготовка, наприклад, тих самих шахтерів, знову ж таки, підготовка для нафтової промисловості, тобто потужні корпорації, які можуть забезпечити фінансування майбутніх робітників, які навчаються в закладах профтехосвіти. Однак такі зміни механізму фінансування профтехзакладів, скоріш за все, втілюватимуть з наступного року, а до кінця 2016-го роботу профліцеїв мають забезпечити місцеві бюджети.